Листопад, ворота зими. За Летиною Волковою. Листопад найчастіше сумний. Зникли яскраві барви, відзвеніли пташині голоси. Стало тихо в садах і парках. Природа ніби причаїлася, чекаючи зимових холодів. Спохмурніло, насупилося, стало свинцево-сірим небо. Потекли з нього ниточки осіннього дощу. Вітер, сильно дмухаючи на хмари, зібрав їх докупи, і вони надовго закрили сонечко. Спочатку осінь лічила листя на деревах, відривала їх по одному. Потім якось одразу знявся вітер, війнув дужче, і дерева ніби зітхнули разом, скинули з себе останні вбрання. Короткі дні в листопаді. Вранці стеляться над землею білі тумани, а хмари так низенько спускаються, що обгортають собою землю, наче білою сірою ковдрами. Та інколи сонечко розірве важкі хмари, гляне на землю привітно, розвеселить її трохи і знову сховається. Листопад – ворота зими. Нерідко буває, що й сніжок випаде. Заблищить після першого морозу калюжа на вулиці. Прогляне сонечко, вона й розтане. Хоч і не дуже веселий місяць листопад, та є в ньому і своя принадність. Поступова таємнича зміна природи перед зимовим сном.